Вакцинація стала ще більш доступна ужгородцям. Просто неба на вихідних розгорнули мобільний пункт щеплення на пішохідній частині площі Шандора Патафія у серці Ужгорода. Я вакцинувалася один раз першою дозою вакциною Модерна. Зараз чоловік вакцинується, так само Модерна. Ми знали, нам сказали, що сьогодні можна буде провакцинуватися саме тут. Нам передзвонили з гарячої лінії. Другий раз вакцинуюся. Сказали, знаємо, що тут є пункт і сюди прийшли. Мені привели коронавак. Ну, по власній ініціативі, щоб зберегти здоров'я. Ну, багато людей всюди треба було записуватися, а тут я почув, що мені передали, що тут без черги зараз. Я пішов у Падіюн, а там десь чоловік 100. Зараз 100 чоловік? Дуже багато і черга, і там і записались якісь, тобто не зрозуміло така, за ким стоять. Я там простояв годину, а мені передзвонили, що тут на набережній без черги зразу. Мобільні бригади приватних клінік долучилися до вакцинальної кампанії, аби розвантажити стаціонарні пункти щеплення, зменшити черги та охопити більше бажаючих щепитися. Ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я України. Йдемо по програмі вакцинації населення від коронавірусної хвороби. Наша клініка надає послуги вакцинації безкоштовно вакцинами Moderna, Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. Ми маємо доступ до єдиної бази України eHealth. Після введення вакцини вам, згідно ваших даних паспортних, ми вводимо вас в систему eHealth. Тобто ваш сімейний лікар зможе отримати інформацію про ваше щеплення десь через тиждень-два. Варто додати, люди можуть обирати будь-який пункт для щеплення, причому першу і другу дозу не обов'язково отримувати в одному місці, а де зручно. Після другої вакцини сімейний лікар оформить сертифікат або ковідний паспорт. Вакцинація пішла у маси. Так би я охарактеризував роботу пункту щеплення сьогодні просто із реанімобіля. Без вихідних будь-який зручний для кожного час. Ми робимо все для того, щоб закарпатці могли виявити свій громадський обов'язок, усвідомлено підійти до такого серйозного питання, як формування колективного імунітету. Маю надію, ужгородцям сподобається ідея і максимально наближеним до людей пунктом щеплення, і багато хто скористається нею. Медики та керівники краю закликають закарпатців бути свідомими і активно вакцинуватися, адже вже бачимо, кількість хворих поступово, але зростає. Нова хвиля епідемії не за горами. І тоді лікарі будуть задіяні у медзакладах. Тож варто не гаяти часу і скористатися можливістю, аби уникнути чергового локдауну.